Ви стверджуєте, що людей у Мелітополь привезли для участі в цих маршах. Чому ви впевнені в цьому? Я стверджую те, що вчора, з вчорашнього дня почали привозити в автобусах людей з Автономної Республіки Крим, нашого Криму, тимчасово окупованого, для участі в цьому медійному заході. Так, дійсно, деяка частина учасників є жителями міста Мелітополя, але це точно не та кількість, яка сьогодні була показана в російських ЗМІ та російських телеграмах. Але слід зазначити декілька фактів. Перш за все, так зване керівництво, самопровозголошене міста Мелітополя та новий керівник так званої області, яку призначили рашисти, не приймали участь в цьому параді. Тим самим показали своє ставлення, що вони точно не з народом, а вони далекі від народу. Наступне, ви можете подивитись на той контингент, який був здебільшого, це літні люди, яких просто вели в оману і поймали на їх емоціях, їх історичній пам'яті. І я хочу зазначити, що в Мелітополі кожного року проводилися паради до Дня Перемоги. Ми чествували наших ветеранів, ті, які дійсно воювали у Другу світову війну. Сьогодні їх залишилось в місті Мелітополі трохи більше 30, але те, що сьогодні показується на російських картинах, зовсім не відповідає дійсному сприйняттю ситуації в місті Мелітополі. Як загалом живе місто під російською окупацією? Які ключові тенденції от ви зараз можете відзначити? Ключові тенденції, що люди не знають, чого їм очікувати. Вони чекають на деокупацію, вони чекають на прихід, на повернення наших збройних сил до міста Мелітополя. А сьогодні відчувають суцільну небезпеку. Сьогодні вони відчувають, що їм надають наративи навіть не Росії сьогоднішньої, а Радянського Союзу. І з цим зовсім ніхто не згоден. Всі чітко розуміють, що є ветерани, які відстоювали, боролися з нацизмом у Другій світовій війні. Ми всі це визнаємо і всі шануємо цих ветеранів. Але той наратив, який сьогодні намагається привити Російська Федерація, це зовсім не те, чого хочуть всі, тотально всі жителі міста Мелітополя. Я все-таки не про 9 травня і не про марш чи полк цей, який був сьогодні, а загалом як живе місто в окупації? З міста виїхало більш ніж 45-55% жителів. Всі, хто мали змогу, всі, хто мали якихось фінансів, родичів, вони від'їжджають з Мелітополя. На жаль, сьогодні виїхати майже неможливо. Я вважаю, що якщо ми говоримо про те, що виїхало більш ніж 70 тисяч жителів міста Мелітополя, це ярко відображає те, що люди не хочуть жити під окупацією, люди не хочуть жити в окупованому місті. Сьогодні є дефіцит продуктів по доступних цінах. Ті продукти, які завозяться з тимчасово окупованого Криму, не по кишені жителям міста Мелітополя. Більш ніж 80% сьогодні безробіття. Люди не мають чим займатися, ні одне виробництво не працює. Люди на грані існування сьогодні в місті Мелітополі. Ніхто не приймає ту так звану владу, яка знаходиться. Ситуація з медикаментами також майже трагічна. Такий є елемент, що з міста поїхало більш ніж 50% кваліфікованого медперсоналу. Сьогодні досить складна ситуація з хірургами, реаніматологами в пологовому будинку. Тож всі чекають на деокупацію. Ось така ситуація. А ті, хто залишився, ну вони десь працюють, не всі хірурги виїхали, так і лікарні якісь працюють, мабуть, освітні заклади працюють, заклади соціальної сфери. Україна ж продовжує їм платити заробітну плату, соціальні виплати, банки працюють українські, я правильно розумію, чи ні? Давайте по кожній категорії. Освітні заклади майже не працюють, але всі вчителі отримують заробітну плату від держави Україна. Всі свої гарантії держава Україна сьогодні перед всіма виконує. Що стосується медичних працівників, так, дійсно, всі, хто працює, хто знаходиться на робочому місці, всі отримують заробітні плати, то як потребує українське законодавство. Всі державні службовці, всі соціальні служащі, всі отримують заробітну плату, всі отримують пенсії, є проблема з виплатами пенсії в готівковій формі, але всі на свої картки отримують пенсії, а ті, хто раніше отримували їх в готівковій формі, мають сьогодні змогу переводити їх на безготівковий
на безготівкову форму. Тож всі свої зобов'язання держава Україна виконує, і критична інфраструктура, вона працює в місті Мелітополі, всі комунальні підприємства, ті, які для жизнезабезпечення, також отримують заробітні плати, такі як водоканал, такі як структури житлово-комунального господарства. Тож держава України навіть не думала покидати місто Мелітополь, всі свої зобов'язання виконує. Приблизно наприкінці квітня ви заявляли про те, що існує великий ризик того, що можуть пограбувати Мелітопольський краєзнавчий музей, де до фондів якого належить скіфське золото. Ви казали, що є така загроза, що його вивезуть до Криму. І наскільки я розумію, це скіфське золото вже, очевидно, вивезли. Чи відомо вам щось про це? Остання інформація, яка в нас є, це тиждень тому, трохи більше тижня тому, в суботу, мав приїхати якийсь експерт з Криму, який повинен був робити оцінку цього скіфського золота, щоб розуміти його цінність, ідентичність, оригінальність і так і далі. Звичайно, це оригінальне скіфське золото, яке майже безцінне, тому що, перш за все, носить історичну цінність. Яка судьба цього скіфського золота зараз, в нас немає інформації. Після приїзду цього експерта жодного разу жоден з співробітників музею цього скіфського золота не бачив. Просто в Запорізькій обласній адміністрації повідомили, що це були копії. Це не так. Ми є невелика є невелика плутанина, тому що на території Мелітопольського району ще один знаковий музей знаходиться. Це кам'яна могила, і там дійсно були копії. І голова обласної військової адміністрації саме говорив про те, що вивезене все з кам'яної могили, і там знаходились копії. Це зрозуміла правда. Зрозуміла вас. Але в Мелітопольському краєзнавчому музеї знаходилися оригінали скіфського золота.